Урочистий захід з нагоди відкриття меморіальної дошки на честь нашого видатного земляка Петра Кузьменка продовжується. До вітального слова запрошується Понорницький селищний голова Петро Василець. Шановні наші гості, шановні односельці, я, може, повторюсь, я знаю, що нація, яка не шанує свою історію, то не має майбутнього. Ми, наша громада вже удвоє підкреслює. Ми у минулому році відкрили меморіальний комплекс. Я думаю, наші гості побачать сьогодні. Ми вшануємо видатного нашого земляка, і ми повинні пишатися цією людиною Петра Семеновича Кузьменка. Мені тільки залишається подякувати українській голові правління, українській ініціативі в особі Косенка Юрія Анатолійовича, подякувати Інституту пам'яті, Українському інституту пам'яті, народної пам'яті. Тобто ці люди, які працюють на Україну, щоб ми знали свою історію і пишалися. У Понорниці, я горжусь, що в нас виявився такий великий поет, який співпрацював з Лібовим, із Пантелеймоном Кулішом, співпрацював і був соратником Тараса Григоровича Шевченка, які боролися за Україну. Коли я знаю, що я вже так старий, вже так би мовити, коли я їздив по Радянському Союзу, то коли називав свою національність українець, то деякі народи не знали, яка це національність. Так мені було якось обідно, вибачно, за російську мову. Тому що я горжусь і з тим я вітаю. Бажаю вам всім кріпкого здоров'я, миру над нашими головами. Дякую. З нагоди нашого свята прибув привітати нас наш обласний депутат Володимир Селянський. Добрий день, я всіх вас вітаю. І хочу про це подякувати організаторам, що дослідили, таку дошку встановили. Я думаю, будемо почитати і виховувати дітей наших. А також хочу подякувати нашу громаду ще раз, наших дітей, вчителів, які рік назад розробляли цей комплекс «Воїнам АТО», «Небесні сотні», де кожна частичка, хто яку ідею приносив, ми змогли не просто передати в граніт і в пам'ять, а саме головне, ці комплекси, які будуємо і в нас є, то саме головне виховувати молодь. Це надійний фундамент для розвитку України. Тому, знаєте, ми з колегами бачились і на роковинах в Карюківщині 1 березня, да? 76 років було, да? А пам'яті немає. Ні на 50 років не хватило на комплекс грошей, ні на 60, ні на 70, 75. Ні. Але мені приємно, що ми згуртувалися, нас зробили. Завдяки небайдужим людям, не владі, а небайдужим людям. Дякую всім, всього самого кращого. Творчу частину нашого свята розпочинає наш місцевий поет, лауреат літературної премії імені Василя Нікітіна Андрій Сушаниця. Зустрічайте. Більшості випадків честь і свобода нації захищається мечем. Але сьогодні для українців меч став затяжким для ослаблених рук. Меч може тримати лише народ сильний духом, а дух зміцнюється словом. Сьогодні, згадуючи своїх видатних людей і поетів, ми відновлюємо історичну пам'ять. Народ без пам'яті стає чернем, а черн не народжує героїв. А без героїв народ не має майбутнього. Тому сьогодні ми робимо велику справу, шановуючи своє минуле. Оскільки народ, який не шанує своїх писань і героїв, і поетів, гине навіть тоді, коли зримих причин для загибелі немає. Він забуває сам про себе, впадає в непам'ять, як людина зі звабнілим мозком. І сьогодні я хочу прочитати вам вірш про боротьбу за Україну.
Ми йдемо в бій. За нами Україна. За нами поле, жовті колоски. За нами рідна, славна батьківщина і мужні, гідні подвигу сини. Ми йдемо в бій орлиним гострим оком, ми поглядаємо на наших ворогів. Ми йдемо в бій твердим і певним кроком, тамуючи в серцях гарячий гнів. І наша зброя – кобзареве слово, і пісня наша – любо, браття, жить. І не злякати нас ні смертя, ні болем, ми йдемо в бій, і нас не покорить. Обличчя наші освіжає вітер, ромашки кланяються нам до самих ніг, і вічностями нам здаються миті, страху переступили ми поріг. Дівочі ласки ми давно пізнали, тримати меч навчили ще раніш. Ми козаками, воїнами стали, ми не торгуємо відвагою за гріш. Ми йдемо в бій, і прапор синьо-жовтий покриє славою наш подвиг у віках. Грудьми своїми накриєм вражі дзоти, козацька кров – то не вода й не прах. Ми йдемо вперед, і за свою вітчизну покладемо душі й свої тіла. Для ворогів ми є страшні і грізні, для ворогів ми символ пекла, зла. Ми йдемо в бій, і матерів молитви до Бога линуть поміж дим і хмар. Ми зверху поглядаємо на гонитву за сріблом златом земного добра. Ми йдемо в бій, за нами Україна, за нами поле, жовті колоски, за честь і славу рідної країни поляжуть кращі воїни, сини. Слава Україні! А зараз я передаю слово голові правління громадської організації «Українська ініціатива» Юрію Косенку. Дякую. Перш ніж почати свій виступ, я хотів би передати підбірку літератури від нашої організації для місцевої бібліотеки Понорницької. Тут, зокрема, і роздруківка творів Петра Кузьменка. Це оригінали 19 століття, тобто альманах «Хата», журнал «Основа», «Звіти». От це просто от, абсолютно автентичні тексти. Будь ласка. А також інша література, тут і по Коробському району, і взагалі по Чернігівщині. Ну, зараз я хотів би коротенько ознайомити присутніх з життєвим шляхом Петра Кузьменка, щоб ми могли краще усвідомити, що це за людина і чому ми зараз його вшановуємо, чому це важливо. Отже, Петро Семенович Кузьменко, як відомо, народився у 1831 році, саме у Понорниці. Стосовно дати його смерті, існують певні розбіжності. Тобто дві дати можна знайти в літературі. Одна – це 1867 рік, друга – 1874 рік. Різні джерела по-різному це подають. Також відомо, що помер він теж біля Понорниці, на території хутора Потітківський, який, швидше за все, ще в 19 столітті був перейменований і називався якось інакше. Тому на даний момент ми не змогли локалізувати це місце, але, думаю, що спільними зусиллями і місцевої громади, і архівні пошуки будемо проводити, то ми зможемо знайти, де він був, цей хутір, і відповідно спробуємо знайти його могилу. Відомо з опису, що могила була добротна, така, дуже великий хрест там стояв, тобто цілком можливо, що ми її знайдемо. Якщо це відбудеться, то ми обов'язково її впорядкуємо і проведемо ще якісь заходи вже у зв'язку з цією подією. Він, Петро Кузьменко, народився в сім'ї дяка.
І він закінчив в 1859 році, навчався з перервами, закінчив Чернігівську духовну семінарію. Відомо, що ще під час навчання він зацікавився фольклором, етнографією, почав збирати українські фольклорні матеріали. І оскільки він навчався в духовній семінарії, яка підпорядковувалась в Москві фактично, де все українське намагалися витравити, то він мав великі проблеми і під час навчання, і власне через це в нього були великі перерви в навчанні. Тобто той факт, що він любив українську мову, намагався її всіляко поширювати, йому самому приніс великі проблеми в житті. Тобто він замість того, щоб навчатися стандартну кількість років, практично вдвічі довше навчався, його відраховували, потім він повертався і з великими труднощами зміг закінчити духовну семінарію. Потім він сам став дяком у Понорниці. Певний час він був вчителем, вчителював тут же у Понорниці. Тобто бачимо, що практично все його життя пов'язане саме з Понорницею. І він виїжджав, звичайно, бував і в Чернігові, і в Києві, і в інших місцях, але постійно сюди повертався. Він дуже любив, як відомо з описів, дуже любив природу місцеву, дуже любив рідний край, любив місцевих мешканців, простих селян, любив з ними спілкуватися. Особливо він любив знаходити якихось старожилів, літніх людей, і з ними довгими днями він проводив бесіди, записував те, що їм відомо, різноманітні легенди, перекази. І потім він це все обробляв і вже в літературній формі, в художній. Інколи просто як розповідь, він це все систематизував і потім публікував. Також слід сказати, що результати його роботи, вони були цікаві для багатьох українських діячів. Пантелеймон Куліш, відомий, думаю, всім в шкільній програмі він є, високо оцінював творчість Петра Кузьменка. Власне кажучи, Петро Кузьменко опублікував деякі свої вірші в альманасі «Хата». Альманах «Хата» якраз видавався Пантелеймоном Кулішем. Там подарував копії, от є із альманаху «Хата» там копії. І Пантелеймон Куліш досить високо оцінив його діяльність і підкреслював, що це дуже важлива робота. І, як відомо, сам Куліш був тісно пов'язаний з Чернігівщиною і своїм життям і діяльністю. Для нього це становило ще більшу цінність, оскільки Кузьменко збирав різноманітні перекази про походження тих чи інших назв, зокрема і про назву Понорниці, він цілу легенду записав. Також він публікував деякі свої короткі розвідки в Чернігівських губернських відомостях. Така була газета, от пан Сергій допоміг дещо звідти з дитином. Зокрема, там публікувалися його оповідання «Сила батьківського прокляття», «Нарис містечка Понорниці», це 1859 рік опубліковано. Частину його фольклорних записів використали в своїх збірках Рудченко та Борис Грінченко. І Борис Грінченко, як я вже казав, у 1908 році написав окрему розвідку, присвячену життю і творчості Петра Кузьменка. Також Петро Кузьменко писав і оригінальні твори, тобто не зібраний фольклор, а свої власні авторські поезії, вірші ліричні, елегія, роздум. Такий у нього був жанр здебільшого. Публікувалися ці вірші і в альманасі «Хата», і в альманасі «Основа». «Основа», нагадаю, це журнал, який з'явився завдяки зусиллям Тараса Григоровича Шевченка. І перші твори, туди, які туди надходили для публікації, Тарас Шевченко особисто знайомився з ними, перевіряв, давав якісь поради. Тобто це досить серйозне видання, навіть якщо зараз його взяти в руки, почитати, погортати, можна побачити дуже високий рівень.
Хоча в ті часи українською мовою якісь тексти публікувати було неймовірно складно, а через деякий час взагалі вже неможливо, то можна тільки здивуватися, як нашим просвітителям, подвижникам української культури вдалося це взагалі зробити, щоб такого високого рівня такі якісні тексти були зібрані і видані, і поширені. Також він писав і оповідання. Оповідання в нього головне, мікроповість фактично, називається «Не так ждалося, то так склалося». Про неї теж ми почуємо трошки пізніше. І ще в нього є і балади. От одна з них називається «Погане поле». І тут теж я хотів би наголосити на історичному контексті цієї балади. Там зараз ми, коли будемо слухати про її зміст, описується про те, що батьки і односельці вбили дівчину, яка завагітніла від татарина кримського і народила дітей, от і вбили і її саму, і її дітей, і там поховали от на цьому поганому полі, і там привиди потім, от, ну, це таке от воно було. То справа в тому, що Петро Кузьменко тут використовував суто легенду, от як вона побутувала, він її впевнив. Так і записав у вигляді балади. Це не його якась от вигадка, не його там світобачення, а саме текст етнографічний, який побутував у цьому районі. Також слід сказати, що його вірш «Серденько, бабусю, чи правда, що кажуть» став народною піснею. Є така інформація. Фактично, можна сказати, що утвердження високої моральності – це один із головних лейтмотивів творчості Петра Кузьменка. Ну і також можна помітити, що на дошці меморіальній, яку ми встановили, є така фраза, що Петро Кузьменко – це борець із російським імперіалізмом. Дійсно, це так. Тобто сам факт, що він писав українською мовою в ті часи, коли за це карали, коли сам факт існування українського народу намагалися всіляко заперечити, він став проти. Він сказав, ні, наш народ єсть. І він поширював рідну мову. Це вже протест проти російського імперіалізму. Але можемо говорити і про глибші речі. Справа в тому, що він, як соратник Тараса Шевченка, брав участь у різноманітних зібраннях, налагоджував різноманітні контакти із Кулішем, із самим Тарасом Григоровичем, з іншими діячами. І не можемо сказати, що це була якась підпільна діяльність, але те, що вона була напівлегальна або майже зовсім нелегальна, то це факт. І він намагався будь-якими шляхами поширювати українську словесність і розумів, що це запорука того, що колись він не надіявся дожити до тих часів, але він вірив, що завдяки цим, на перший погляд, скромним зусиллям, колись настане той день, коли Україна зможе звільнитися. І він, як і багато інших його соратників, вбачали свою задачу в тому, щоб зберігати українську мову, українські традиції, українську духовність. І завдяки цьому, щоб зберігалася та іскра, яка колись, коли умови зміняться, зможе розгорітися в щось набагато масштабніше. Ми бачимо, що дійсно так воно і відбулося. 1917-1921 роки, перші визвольні змагання, тоді сотні тисяч людей зі зброєю в руках виступили на захист Української Народної Республіки, намагалися побудувати незалежну українську державу. Але якби не було таких людей, які засобами словесності, фольклору, етнографії підтримували українську духовність у 19 столітті, то перші визвольні змагання могли б і не відбутися, це треба теж пам'ятати.
Окрім того, рівень героїзму його, рівень морального подвигу теж дуже високий. Коли відбувається масовий народний здвиг, коли сотні тисяч людей стають під прапори України зі зброєю в руках, тоді хтось долучається, так, це подвиг. Але коли немає поряд нікого, і ти один виходиш на боротьбу, тоді це ще глибше, це ще масштабніше виглядає. Саме такою людиною був Петро Семенович Кузьменко. Тому я дуже радий тут бути сьогодні, перебувати в Понорниці. Вже от сподіваюся, після заходу ми поспілкуємося з місцевими активістами. Разом подумаємо, яким чином знайти могилу Петра Кузьменка, як далі вшановувати його пам'ять, поширювати інформацію про нього, поширювати його творчість. Дякую за увагу. А, я далі. Все закінчується. Тоді я хотів би запросити до слова представника Українського інституту національної пам'яті в Чернігівській області Сергія Будка. Ще раз добрий день. Сьогодні дійсно важлива подія, тому що відновлення нашої національної пам'яті, пам'яті громади і всієї України про етнографа, письменника, поета Петра Кузьменка – це надзвичайна подія. І кожна така подія, вона зміцнює нашу державу, нас і нам, скажімо так, більше дає можливості зробити нашу Україну такою, якою вона, яку ми хочемо, щоб вона була безпечна, заможна, щаслива і дуже сильна. Ви вже із виступу пана Юрія зрозуміли, що Петро Кузьменко – це людина великого таланта і що це справжній український патріот. Це безперечно і то, що він практично все життя, крім виїздів, прожив саме тут, у себе, і всі титульні особи України, українського руху 19-го, початку 20-го століття так високо його оцінюють, це показує про те, що не важно, де ти живеш і де ти працюєш. Головне, як ти працюєш і на що ти працюєш, на кого? На свій народ, на свою громаду чи Бог знає на кого? Тобто, це надзвичайна людина. І то, що пан Юрій тут говорив про те, що це подвиг, подвиг людини, коли не з автоматом, не під кулями, а в щоденному житті Російської імперії він творив подвиг, який, мабуть, потужніший, ніж подвиг просто на фронті, бо там є товариші поруч, розумієте, є власна держава. От. А коли все проти тебе, все тисне, а ти працюєш на майбутнє, так, він не просто борець за незалежність України, це занадто загальне. Він не просто борець проти російського імперіалізму. Він разом зі своїми соратниками, з Великим Кобзарем, Тарасом Шевченком, з Пантельмоном Кулишем і багатьма іншими, ті, хто працював в той час, вони будували націю в 19 столітті. І це було по-справжньому тяжко. Для того, щоб я не був занадто загальним, я хотів би буквально кілька фактів, враховуючи, що місто має бути коротким, значить, в яких умовах йому прийшлось працювати. Ще до того, як він народився в 1831 році, русифікаторська антиукраїнська політика, щоб зробити нас частиною імперії, почалася, як один доктор наук написав, ну, один з фактів, наприклад, 1626 рік, початок 17 століття. Тобто ще до повстання Богдана Хмельницького. Уже тоді київський митрополит Йосиф Краківський склав акафіст до Святої Варвари, Москва дозволила, але за умови його перекладу російською мовою. Синод наказав київському митрополитові позбирати з усіх церков України книги
староукраїнського друку, а замість них завести московські видання. Це один з перших зафіксованих документальних фактів державної політики. Особливість московської антиукраїнської імперської колонізаторської політики була, що в той час і до сьогоднішнього дня їх головний ворог, щоб українців робити і контролювати як рабів, було слово, мова, культура і освіта. Без них нації нема, без них нема народу. Для того, щоб братися за зброю, треба бути українцем, щоб знати, за що боротися. Саме вороги над цим і працювали. От, будь ласка, уже в указі 1905 року було зізнання, це під час революції 1905-1907 року, в указі 1905 року об отміні стіснення малоруського печатного слова, вони його так і не зробили по-людськи, було зізнання, я цитую, це росіяни самі про себе пишуть, Російська імперія, тобто керівництво держави. Перша цензура в Росії була заведена спеціально для видання малоруської печаті. Петро І, наприклад, в 1720 році, це ще до народження вашого великого земляка Петра Кузьменка, наказав, в Києво-Печерській і Чернівській типографіях внов книг ніяких не печатять. Книга страшніє зброя, шаблі. Старі книги справлювати прежде печаті, дабы особливого наречия в оних не було, тобто нашої української мови. Уже в 1721 році було прийнято, видано наказ про цензурування українських книжок. Уже тоді була цензура. В 1729 році наказ Петра II переписати з української мови на російську всі державні постанови і розпорядження. Це виключно російської мови. І це продовжилося, ну, наприклад, візьмемо 1755, 1766, 1775, 1786 рік. Заборони Синоду, тобто бачите як, Московська церква працює разом з московським урядом. Колонізаторським. Заборони Синоду друкувати українські книжки. Протягом другої половини 18 століття та першої половини 19 століття видавнича справа в Україні була паралізована. Як наслідок, я ще раз нагадую, наш з вами герой, заради якого ми зібралися, народився в 1831 році. А в 1847 році в Україні була надрукована лише одна книжка. Одна. В 1848-му – три, в 1849-му – дві, в 1850-му році – одна, в 1851-му – дві, в 1856-му році – п'ять. Ви уявляєте, який пресінг був тоді, щоб українці не друкували своїх книжок, і тим більше українською мовою. Уже за життя і ще одне. 1789 рік в Петербурзі за ініціативою Катерини II видано порівняльний словник усіх мов, в якому українська мова значиться як російська, спотворена польською. Що треба, щоб знищити нашу рідну мову? Сказати, що її нема. Бачите, як вони? Я ще раз читаю. Українська мова значиться як російська, спотворена польською. Два імперіалісти. Польський і російський. Уже за життя нашого з вами героя в 1847 році відбувся розгром Кирило-Мефодіївського товариства і наказ цензорам сурово стежити за українськими письменниками. Цитую. Це дуже важливі слова. Причому, от, що цікаво, московські імперіалісти вміють в секретних документах писати настільки відверто, що все зрозуміло, знаєте, без «не давая перевеса любви к родине над любов'ю к отечеству». От, слідкували за українськими письменниками.
Нам відомо з вами, що в 1847-1857 роках був покараний наш великий Кобзар. Десятирічна солдатська каторга із забороною малювати і писати. Ну, вдумайтеся, не просто ув'язнити, не просто позбавити волі, а людину заборонити, щоб людина не писала і не малювала. Це як ставилися до людей, як до худоби. Рабство. А це 19 століття. Ще не прийшов тоталітарний комуністичний режим, який вбив щонайменше 10 мільйонів людей. Ви уявляєте, в яких умовах наш народ вижив і створив власну державу зараз? Ну що цікаво, не тільки Російська імперія, не тільки її церква боролася проти українського всього. Так звані, а іншого слова ми не можемо назвати, так звані російські демократи точно так же вороже ставилися до всього українського. В Росії, ну, є таке визначення, що в Росії демократія закінчується там, де починається українське питання. Ви думаєте, що я щось дуже таке від себетину несу? Давайте я вам процитую одного з демократів. Віссаріон Білінський. Пам'ятаєте всі, правда ж? Да. В грудні 1847 року, що він написав про великого Кобзаря? Соратника нашого з вами земляка. Цитую, щоб не від себе. Здравий смисл Шевченка должен видеть осла, дурака і подлеца. Этот хохлацкий радикал написал два пасквиля. Один на государя-императора, другий на государю-імператрицю. Це ж демократ. Мені треба щось коментувати. Здається, і так все зрозуміло. Це, до речі, зараз я до чого це веду. Зараз в еміграцію із Росії в Україну, політичну еміграцію, приїжджає дуже багато тих, хто не згоден з путінським режимом. Шановні співвітчизники, пам'ятаєте про російських демократів 19-20 століття, які переставали бути демократами і нищили українську мову, українську літературу, освіту, культуру, а потім нищили українців фізично. Я думаю, як представник Інституту національної пам'яті, історія нас чомусь повинна навчити. Тому що своя правда тільки в своїй хаті, забезпечена Збройними силами України. Ще кілька слів. 1862 рік. Ви думаєте, чого так мало прожив наш з вами герой, ваш великий земляк? Ну от, один факт. 1862 рік. Закриття на Дніпрянщині, в тому числі і тут, безплатних недільних українських шкіл для дорослих. Видання української літератури та науково-політичного журналу «Основа». А вже 1863 рік, це за його життя, циркуляр міністра внутрішніх справ Російської імперії Валуєва про заборону видання підручників, літератури та книг релігійного змісту українською мовою, якою, знов цитую, «не було, ні і бить не може». Політика. В 1864 рік прийняття в Росії статуту про початкову школу, за яким навчання має проводитися виключно, винятково, тільки російською мовою. І от уже на кінець життя, тому що тут дійсна дискусія в 67-му році, він помер, чи в 1874-му році. Ну, якщо брати до уваги, що ваш земляк у кращі світи пішов в 1774 році, уявіть, в яких умовах він творив цю націю, бо ми вже розібралися з вами, що мова – це основа нації. Коли в 1770 році роз'яснення міністра освіти Росії Толстого про те, що, цитую, «кінцевою метою освіти всіх інородців, ну назва, безперечно повинно бути зросійщення». Ну і 1874 рік. У Росії запроваджено статут про початкові народні школи, в якому підтверджено, що навчання має проводитися
лише російською мовою. Я вже не кажу про Емський указ і так далі. Це тільки за життя. І от тепер я знову повертаюся до того, що у вас великий земляк, що він герой, що він по-справжньому мужня людина, який в цих, в 19 сторіччі, затхлих умовах пресінгу з боку держави, державної церкви і російських демократів творив українську культуру, і дійсно наслідком його і всіх його соратників стало те, що вони зробили націю. Ту націю, яка прийшла першу українську революцію 1917-1921 року, те, що більшовики не змогли знищити українство і змушені були погодитися на Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Правда, отримали як... ви знаєте, що цікаво. Я, наприклад, раніше вважав, що тільки більшовики дуже боялися українців. І тому в Україні, після того, як вони вже її захопили, тут Червона армія мала 5 мільйонів чоловік. В Україні, без Західної України, знаходилося 1 200 000 військ Червоної армії. Можете собі уявити, який Радянський Союз великий і скільки було на території України? Ні. Виявляється, що ще в кінці 17-му, 18-му, 19-му, на початку 20-го століття Російська імперія тримала потужне військове групування на території України. Так вони боялися втратити нас, бо їм же потрібні раби, треба за рахунок когось жити. Пам'ятаємо це. Цінуємо власну державу. Робимо все для того, щоб її зберегти. Тобто продовжуємо справу вашого великого земляка, щоб ми виконали їх головний наказ. Були щасливі, заможні, щоб весь світ на нас рівнявся. Слава Україні! Дякую, пане Сергію. Тут в процесі підготовки виявилося, що в нас заявлено практично однакові дві доповіді. Це Ольги Тимчишин і Валентини Микитівни Михайленко. Вони присвячені аналізу творчості Петра Кузьменка. Я думаю, що Ольга не образиться, якщо ми запросимо Валентину Микитівну як людину... Ні, будь ласка, мешканець Горівського району. Я думаю, буде цікаво це послухати. Тим більше, що вона і раніше ще до наших заходів вивчала його творчість. І думаю, це буде досить цікаво. Я буду намагатися не зайняти багато часу, тому що і про життя, і про обставини, в яких мусив жити і працювати Петро Кузьменко, вже говорилося. А тому про творчість, про те, де він друкувався, також йшла мова вже. Тому давайте поговоримо про творчість. По-перше, я хочу сказати, що сьогодні я відчуваю справжню якусь благодать на серці. Тому що постаттю Петра Кузьменка я зацікавилася ще у 90-х роках. Потім трошки про нього писала в своїй першій книжці, в другій. Потрошку, потім Коробщина в іменах. Ну, а тепер хочу ще більше щось таке написати, створити, може надрукувати. Тому сьогодні я скажу, що я щаслива. Тому що до цієї людини, от у мене в душі з самого початку народилось якесь тепле почуття. Знаєте, як ото буває, тягнеться ниточка через століття, отаке в мене. Сьогодні це взагалі. Тож давайте трошки поговоримо про його творчість. По-перше, тут вже йшлося про те, що високу оцінку отримали його твори, зокрема, повістка, як казав пан Велимир Куліш, не так ждалося, та так склалося і від Куліша, і від інших діячів. Високу оцінку йому Микола Зиров давав, український літературознавець, критик. І я теж
ну, не те, що приєднуюсь, може це так уже дуже зрозуміло, ну, але я теж згодна з цією думкою, що дійсно людина дуже талановита. І, ну, давайте почнемо з вірша «Підбитий журавель». Його називають автобіографічним, і воно так і є, бо от особистість ліричного героя, який показаний в образі підстреленого журавля, тут проглядає сам автор, який так само, як і одинокий птах, блукає безлюдним степом і згадує давнішнє, як були в нього крила, піднявся б до неба, якби захотів, та сів на болоті, де нечиста сила стрільця посадила, що крила підбив. Підбив ворог крила, а серце живеє. І от те живе серце підбитого журавля, як і поетове серце, нестерпно болить. І характеризують подальші рядочки про те, що він тут жив у понурниці, не завжди мав змогу спілкуватися з своїми друзями, соратниками. Життєві обставини ви вже трошки знаєте, і гоніння від церковної влади, і, мабуть, щось особисте, родинне. І ось він пише, подивиться в поле, погляне угору, а там товариство часом пролітає, заляпає крилами, та не несуть крила. Заплаче він гірко, як та сирота. А трошки в цьому вірші є і оптимізму. І це каже про те, що душа поета була жива і сподівалася. Дасть Бог милосердний, крила одростуть. Хоч не полетить він, як колись літав, високо за хмарами, бо не стане сили. Зате вже не сяде вдруге на болоті, щоб стрільці лукаві лиха не зробили. Ви знаєте, ну, я не хочу, мене тут доволі чимало, я не хочу і часу багато займати. Ось уже вийшлося про те, що вірш кохання або серденько бабусю, чи правда, що кажуть, став піснею. І ще один вірш став піснею. Ой, вийду, погляну на воду, на річку биструю та на свою вроду. Річенька бистренька, водиченька мутна, доля ж моя доля, невесела, смутна. А чого ж вона смутна? А того, що дівчину віддали заміж за нелюба. Так. Мені, наприклад, дуже сподобався вірш «Довірної дівчини». Він якийсь світлий, теплий, є там дрібочка суму. Але ж ось послухайте. Як стане на серці в мене часом тьмяно, або очі з дуру заплачуть гіркими, я тебе згадаю, мені легше стане, ніхто з мого серця тебе не одніме. Нехай злая доля, як хоче, глузує, аби не погасла зіронька моя. Кого так полюблять, той горя не чує, як ти мене любиш, голубко моя. Ну, ви розумієте, що то був період романтиків, адже романтична поезія українська десь зароджувалась 30-40-ві роки, і далі воно пішло. Вплив Шевченка був великий, адже Шевченко і ранній, і пізніший теж неприкритий романтик. Так, і ось, я вам ще не набрила. Я вам хочу прочитати вірш, котрий, ну, мене так зачепив за душу. Так я відчула у ньому пульсуючу душу Кузьменка і підтвердження тому, що він таки дійсно був романтиком. Це вірш «Журба». Ви знаєте, що «Журба» під такою назвою у багатьох поетів є вірші різної вони тематики, але щось їх і об'єднує. Це або ж журба за втраченим, за тим, що не можна повернути, або над своєю долею. І ось такий вірш, я його не весь зацитую, але все ж. Ой, саду мій саду, зелений та пишний, хто твої кохає черешні та вишні? Роси тебе миють, дощі поливають, ташки твої віти піснями кохають,
а мені в садочку. Ні дощі, ні роси, ні люди, ні пташки щастя не приносять. Зійде місяченько, було серед неба, козак та дівчина приходять до тебе, під вишнею сядуть, вона їх прикриє, сидять та воркують, аж серденько мліє. А в тебе зарясто місяць поглядає, та любо та гарно соловей співає. Минуло з садочку, друже мій єдиний. Козак нудить світом, дівчина в могилі. На думку Бориса Грінченка, 1861 року Кузьменко досяг найбільшого розвитку свого хісту. Малася на увазі віршована обробка поетом давньої легенди, яку він назвав «Погане поле». Ну ось так вона починається, ця легенда. Тихо із-за хмари місяць випливає, байраки, долини, степи оглядає, на степу долина, в широкій долині, і сумно, і страшно, як у домовині. Аж ось заквилили вовки сіроманці, крикнув чорний ворон тричі у байраці, прошуміла хвиля вихору долині, і знову все тихо, наче в домовині. Світить із-за хмари місяць білолиці, ходить по долині страшна молодиця, на руках кислявих дві дитини носить, то сумно співає, то тяжко волосить. Згадаймо таке знайоме, таку пору під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Шевченко, так? Тобто, звичайно ж, Кузьменко, як і багато його сучасників, значного впливу Шевченка зазнали. Я вже казала, що Зиро дуже високо оцінив цей вірш. Куліш називав його баладою, можна його назвати і поемою. Я вам не випадково так багато цитую Кузьменка. Мені дуже хочеться, щоб ви прониклися його таланту, бо відчуваєте справді талант, справді гаряче серце. Так, що далі, що далі? Ну і давайте я трошки зупинюся на найвідомішій повісті чи оповідання, хто як називається, «Не так ждалося, та так склалося». Ось вона мене вразила своїм. Простотою і мовою, і розважністю, і доречністю в переповіданні людських пригод та вчинків, і застосуванням місцевого діалекту. І читаючи це оповідання, розумієш, що і автор тут присутній ненав'язливо. Про що тут йдеться? Про те, що заможний козак Степан Дуброва виховав у своїй родині сироту. Він разом виростав із Степановою донькою Христиною, звати його Микола. Був дуже роботящим, слухняним, поважав своїх благодійників, а Христину щиро покохав. Таких сюжетів, мабуть, багато. І у думках Степан уже бачив свого приймака зятем, але мати Христини мріяла про зятя багатого, про те, щоб білі дочині ручки не піклувалися коло мужицького діла. Ну і намовлена мамою, дівчина теж почала мріяти про те, що вона стане панією. Любила Миколу, але любила по-сестринськи. Може, ще й сама не розуміла, що якесь там зернятко кохання зріє в душі. А віддатися намірилася за писаря Василя Калюжного, що ходив у жупані та козирився перед дівчатами. Ну і жінки перемогли батька. Віддалася Христина за Калюжного, але ж не зазнала щастя. Писар розпився, почав там фальшиві пашпорти виписувати, господарство занедбав, його в тюрму засадили. І ось, за деякий час, через... Ага, і ще я пропустила, коли вже було вирішено із тим, що одружується Христина з тим паном, пішов Микола в Москалі з відчаєю.
І прощаючись, старий Дуброва благословив його і дав на дорогу гаманця, а в ньому 100 рублів. І вже коли залишилась Христина сама з дітками, батьки повмирали, посадили у в'язницю чоловіка, через село йшли москалі, зупинилися на ніч у Дубровному хуторі. Христина тоді хворіла і не могла навіть погодувати їх, була в іншій кімнаті. Вони переночували та й пішли далі. А вранці старша Христинина донька знайшла під лавкою гаманця, в ньому 100 рублів. Знайомим здався Христині той гаманець. А коли дочка сказала, що в москаля є родимий значок, на щоці вона тяжко зітхнула. Ну, така собі звичайна житейська історія. Але це треба прочитати. Треба відчути, посмакувати оту мову, оте тепло, з яким він пише про своїх героїв. Одних він любить, з інших трошки підсміюється, як з пихатої Христининої матері чи цього писаря Калюжного. Завершує свою повість Кузьменко скупими словами, які передають душевний біль Христини влучніше, ніж би він описував її каяття та сльози. З того часу Христина все ніби дожидала кого. Вечір зайде, Христина покладає більше спати, а сама за ворота з малою дитиною. Було і геть Місяченко підніметься вгору. А Христина все сидить за ворітьми та в кінець вулиці поглядає, а москаля більш і чутки не було. Ну, для мене це є ознакою справжнього великого таланту. Що ж вам ще розказати? Ну, не знаю. Ну, мабуть, все, тому що час іде. Я думаю, що ви в бібліотеці, кому цікаво, зможете почитати твори Кузьменка. Дякую. Добрий день, шановні друзі. Доброго дня ще раз, шановна громада. Ми сьогодні маємо честь бути присутніми на цих урочистостях і розпочинаємо святковий концерт, присвячений відкриттю меморіальної дошки видатному українському письменнику і етнографу Петру Кузьменку. Сьогодні в концерті прозвучать чудові українські пісні, а також поезія нашого видатного земляка. І хоча сьогодні вже прозвучало багато цікавих і гарних віршів, ми все ж таки візьмемо на себе відвагу і прочитаємо деякі ще раз. І перший вірш, який сьогодні прозвучить в програмі, називається «Дарма». Глузують з мене лихі люди, клянуть ні за що, лають, судять, щемить серденько, та дарма. Нехай клянуть, нехай і судять, хто щиро на віку полюбить, тому на світі все дарма. Що є в душі, чого нема, їм не одняти і не дати. Їм любо з мене кепкувати, а я собі дарма, дарма. Давно заховало сонце за горами, пливе білолиці по небу тихенько. У селі в полі усе давно стихло, тільки не стихає в гаю соловейко. По юлиці тихо козак чорнобривий, накинувши злегко свитину на плечі, йде до дівчини. В гаю зелененьким так гарно та люба соловей щебече. Підходить тихенько до милої хати, заглянув віконце, забилось козаче. Навколішка Галя перед образами стоїть, як дитино, та гіркими плаче. Обомлів чорнявий, що це Галі сталось? Чи вже ж ті сльози дідучі химери? Постукав в віконце, Галя заховалась. А потім тихенько заскріпили двері. Побіг, обнялися, тільки сльозеньками козацького серця огонь Галя тушить. А козак чорнявий цілує, милує, щирим цілуванням теплі сльози сушить. Садом, мій садом, зелений та пишний,
хто твої кохає черешні та вишні, роси тебе миють, дощі поливають, пташки твої віти піснями кохають, а мені, садочку, ні дощі, ні роси, ні люди, ні пташки щастя не приносять. Погляну на тебе, на твій ряст пахучий, та скорій до хати дай плачу ідучи. Ти знаєш, садочку, ти знаєш, мій брате, була доля щастя. Вмів і я співати. Зійде місяченьку, було серед неба, козак та дівчина приходять до тебе, під вишнею сядуть, вона їх прикриє, сидять та воркують, аж серденько мліє, а в тебе зарясту місяць поглядає, та любо да гарно соловей співає. Минулось, садочку, друже мій єдиний, козак будить світу. Дівчина в могилі. Щось тим волі на розтоллі вітер завиває, сидить козак на розпутті та думку гадає. Три дороги простяглися на широкім полі, а в козака думка така – іди шукати долі. Три дороги. Котру вибрать, де щастя, де горе, козак в полі, як той човник без весельця в морі. Доле, доле, як би то знать, де тебе шукати, світ широкий, люди мовчать, а шляхів багато. Чистім полі на роздоллі вітер завиває, і за хмари, за байраків місяць виглядає. Ой, місяцю, ти частенько гостюєш у Бога, ти все знаєш, скажи, котра до щастя дорога? Хожу давно, світи зміряв, а не знайшов долі, бо цілий вік я все зустрічав розпуття на полі. Нема в мене долі щастя, нема хати й пари. Місяць глянув, усміхнувся, десь сховався за хмари. На долині за байраком пугач завиває, стогне, плаче та козаку долю викликає. Сумно стало серед степу, у могилі наче, сидить козак на розпутці та гіркими плаче. Витер сльози, глянув вгору, піднявся на ноги, здихнув тяжко, та й поплентавсь, сердега в дорогу. В чистім полі, на роздолі, буйний вітер віє, у долині за байраком вороні чорніє. Лежить козак у долині, отпочив, не плаче, а вороні клює щіпле личенько козаче. Серденько, бабусю, чи правда, що кажуть, буцім полюбити треба на віку? Да не тогді кажуть, як руки вже зв'яжуть. Не знаю, де чула я мову таку, тільки знаю. Чулась у мову давненько. Перехрестись, серце, нехай Бог боронить, щоби ти полюбила кого до вінця. Та любов до лиха та до сліз доводить, та ще й до другого гіршого кінця. Щоб його й не чути тобі, молоденький. Чудні твої речі, бабусю рідненька, на що ж вік дівочі, коли не любить? А як же полюбить гаряче серденько? Дай раду, бабусю, що тоді робить? Від щирої любові є зілля на світі? Зілля від усього є на світі, наче ти й досі не знаєш. Галю, схаменись, чи заболить серце, чи думка ледаче у голову зайде? Щиро помолись. Цим зіллям на світі все можна лічити. Як стане на серці в мене часом тьмяно,
або очі з дуру заплачуть гіркими, я тебе згадаю, мені легше стане, ніхто мого серця тебе не одніме. Нехай злая доля, як хоче глузує, аби не погасла зіронка моя. Кого так полюблять, той горя не чує, як ти мене любиш, голубко моя. Чи є, чи немає копійка в кармані, чи пан, чи не пан я, ти не розбираєш. Чи в латаній свиті, чи в гарнім жупані, тобі мало діло, ти вірно кохаєш.